Перед началом отопительного сезона. Перед початком опалювального сезону дуже важливий такий фактор, як своєчасна оплата теплопостачальними підприємствами за природний газ, тому що НАК «Нафтогаз» часто змінює правила гри, і цей фактор може вплинути на початок опалювального сезону. Тому у мене таке запитання: чи є на сьогодні борг теплопостачальних підприємств за природний газ? І якщо є, то як це відобразиться на початку опалювального сезону? Так, дійсно. Андрій Петрович, ви маєте 2 хвилини. Слушне запитання. Так, на сьогодні є основне правило НАК «Нафтогаз», коли воно дає відповідні ліміти газу, це забезпечення на рівні не менше 90% загального рівня розрахунку по всім угодам, які були укладені підприємствами. Нашими всіма підприємствами виконана цю умову, укладені договори, є ліміти. Але є проблема того, що на останньому засіданні уряду було пролонговано дію постанови 187, за якою ще до 28-го є на НАК «Нафтогаз» покладені спеціальні обов'язки для продажу газу теплопостачальним підприємствам. І зараз іде перезаключення цих угод. І в цілому заборгованість є, але ця заборгованість викликана тим, що у підприємства мають заборгованість споживачів, це більше 174 мільйонів гривень, 44 мільйони гривень невідшкодовані пільги субсидій з державного бюджету, а також різниця у тарифах, яка складає біля 180 мільйонів гривень. Тому у нас тут є, можна сказати, такий баланс, але ці кошти треба віднайти. Підприємства і проводять і роботу з боржниками, і працює комісія по визначенню рівня заборгованості з різниці в тарифах. З державного бюджету виділяються кошти, але вони на сьогодні незначні. Також підприємства працюють в напрямку реалізації закону 1730, за якою узгоджують заборгованість з НАК «Нафтогаз України», яка потім буде списана у вигляді нарахованих штрафних санкцій. Це також зменшує заборгованість підприємств. В цілому у нас баланс позитивний, ліміти будуть. І... А чи можете ви озвучити цифру боргу? На сьогодні борг складає біля 340 мільйонів гривень.